Присягаю говорити суду. Правду і лише правду. Правду і лише правду. Чи знають співробітники міліції, ті четверо з вами включно, що таке нецензурна лексика? Чи знають ці слова і чи вживають їх в своїй повсякденній діяльності? Це серйозне питання, ваша честь. Я вже минут 40 розмовляю, я не вжив вже, і тому я не вживаю. Чи знають і чи вживають? Я не кажу зараз. Ваша честь, я просто хочу відповісти, що ви так чи ні. Можливо, я не вживаю. Можливо, в дзержинському райвідділі ніколи не вживають. Я за своїх колег не можу сказати, я не вживаю нецензурну брань. І я також. Дякую.